група науковців нашого університету відвідала Долинщину, яка є творча, продуктивна, результативна і дуже відома як та громада, яка розвиває на сьогоднішній день нафтогазовий профіль. Ми сьогодні обмінялися думками, ідеями. Ми з ними розберемося, ми їх сепаруємо, ми їх синтезуємо і приведемо їх в такий порядок послідовності по виконанню, а тоді вже наступна наша зустріч буде пов'язана саме з випрацюванням стратегії реалізації окремих напрямків для того, аби отримати якнайшвидший позитивний результат, щоб воно, в принципі, було цікаво для громади і десь в медійному просторі було активне і давало гарні такі рішення для майбутніх кроків. На сьогоднішній день нафтогазовий профіль, в принципі, міг би рухатися і десь краще. Але так сталося, і є певні на то причини, є певні, відповідно, і люди, які причетні до того, що на сьогоднішній день нафтогазова галузь Долинщини надзвичайно слабенько себе бачить. І долина, нафтогазова долина, яка в минулому була дуже потужною і дуже широко розправленими плечима рухалася в плані як видобутку, так буріння, так освоєння нафтогазових ресурсів краю, які тут є, сьогодні переживає не найкращі часи. Але з іншого боку, долина сьогодні найенергоефективніше місто України, яке завдяки багатьом людям стало таким містом, і це долина, яка на сьогоднішній день є одна з небагатьох таких територій, яка знаходиться на великому нафтогазовому потенціалі. І ми сьогодні приїхали сюди з робочим візитом налагодити співпрацю з міським головою, з громадою міста Долини, започаткувати сьогодні новий етап життя як в нас, університету, так і долинської громади в плані спільного руху в освоєнні нафтогазового потенціалу, який на сьогоднішній день тут знаходиться. Зважаючи на те, що долина сьогодні є вже в тривалому такому нафтогазово-добувному процесі, це вже більше піввіку, тут працюють об'єкти нафтогазовидобутку, тут появилися вже певні проблеми. Здеградували системи кріплення тих свердловин, яких є понад 500, принаймні в цьому регіоні. Багато чого не робиться, появилися певні екологічні проблеми, і хтось про це вже говорить і робить собі на цьому велику славу. А ми приїхали з іншим, ми приїхали нав'язати позитив, так би мовити. Дати позитивні посили в тому, що ми можемо розвиватися спільними силами, знайти для громади Долинщини, для науки Прикарпаття, для університету нафти і газу певні точки дотику і спільно йти на їх вирішення. Ми бачимо сьогодні перспективний напрям використання об'єктів нафтогазового профілю у водневій енергетиці. Ми бачимо використання тих свердловин саме для видобутку залишкових запасів вуглеводнів. Ми бачимо сьогодні перспективи, пов'язані з використанням попутного газу для обігріву. Ми бачимо геотермальну енергетику, яка може дуже позитивно вплинути на енергоефективність, яка вже задекларована в місті Долині. Ми би хотіли, щоб науковий полігон нафтогазовий, який є на території Долинщини, а полігон це наш університетський, це єдиний в Європі такий полігон, став об'єктом випробування найвідоміших, найкращих європейських і світових технологій в плані саме освоєння залишкових вуглеводневих запасів. Сьогодні світ рухається в плані декарбонізації, зменшення викидів вуглецю. І до 2025 року ця декарбонізація повинна припинити використання всіх технологій і використання тих матеріалів, які будуть містити вуглець. Вуглеводень містить вуглець, і не тільки вуглеводень. І дуже багато сьогодні технологій працює на вуглецевому паливі. Ми би дуже хотіли, щоб територія саме Прикарпаття, така як Долинщина, яка є частиною Карпат і частиною
тої такої зони комфорту, яка на сьогоднішній день є в Україні, стала пілотною територією, де будуть випробовуватися ці технології. І маючи певні плани, бачимо і голова, і громада, і ми починаємо працювати на реалізацію цих проєктів спільно. Є певне порозуміння в плані використання тих енергетичних ресурсів, які є в долині, в тому числі і геотермії, з врахуванням тих наукових результатів і того наукового потенціалу, який є сьогодні у нас. Але вже є ідеї спільних проєктів, які ми будемо робити в майбутньому. Тому ми рухаємося, ми розвиваємося і ми бачимо долину не тільки енергоефективною, але й енергонезалежною.